Гру 18-го туру чемпіонат України першої ліги зіграв професійний футбольний клуб «Суми». Їх приймав колектив «Арсенал Київ» у Борисполі. Переможці цієї зустрічі виявити не змогли. Команди розійшлися миром. На початку другого тайму влучно пробив Семенюк. Через 6 хвилин голом відзначили сумчани. Дмитро Жаріков зрівняв рахунок. Зараз підопічні Павла Кікотя займають 15-ту сходинку таблиці.